Вибиті шибки, пошкоджений дах, побитий уламками фасад. Так нині виглядає краєзнавчий музей в Оріхові. Лише за 2023 рік сюди 6 разів влучали російські снаряди. Перших відвідувачів ми прийняли у 1995 році, у вересні місяці. Відкрили поки що одну експозиційну залу, вона називалася «Оріхівщина в роки Другої світової війни». На відкриття виставки прийшло дуже багато людей, тому що це була знакова подія в житті Оріхівщини. До повномасштабного вторгнення в Оріхові було 4 експозиційних зали. Воювали ми в основному своїми силами. Нам виділили невеличкий такий бусик, як його називають. У вересні 2023 року дуже серйозно було пошкоджено будівля музею. Тут вже були вибиті вхідні двері, тут вже пошкоджений ганок, тут вже вибиті не просто скло пошкоджено, а вибиті вікна разом із лутками, пошкоджений дах. І тому приймається рішення знову провести чергову евакуацію. Стоїть зранений, пошкоджений, але поки що стоїть. І це поки що радує, тішить. І десь ота надія, вогник надії, він не згасає.